Напередодні в стінах Закарпатського навчально-наукового інституту відбувся тренінг для підлітків щодо кар'єрного консультування, де молодь мала можливість проявити себе під час дискусії з елементами практичних занять. Під час цього заходу молодь повинна знайти у собі ті таланти, які вони мають для того, щоб у майбутньому їх спрямувати на своє кар'єрне зростання. Україна потребуватиме молодих людей, які будуть здатні відбудовувати нашу державу після того, як настане мир у нашій державі. З липня на Закарпатті організовують тематичні зустрічі з молоддю віком від 13 до 17 років. Тренінг відбувся в рамках міжнародної співпраці. Мета тематичної зустрічі – допомогти молодим людям визначитися з майбутньою професією. І ми робимо такі зустрічі з практичними завданнями, з елементами гри, для того, щоб донести молодим людям інформацію про те, як важливо розбиратися, зрозуміти себе, зважаючи на те, що ми всі різні, у нас всі різні інтереси, хобі, досвід отриманий. І наразі робимо особливу увагу, приділяємо саме розвитку навичок. На занятті спеціалісти приділяли найбільшу увагу розвитку твердих і м'яких навичок, адже обидві категорії цих умінь важливі у роботі, тож і удосконалювати їх потрібно разом. Перша частина нашого заходу присвячена саме кар'єрним пошукам, які мови перебувають. Друга частина – активності будь англійською мовою, тематичні, які пов'язані з пошуком роботи, якась термінологія англійською мовою і щось таке легкі, якісь завдання на згуртованість і на вміння висловлюватись і переступити, можливо, мовний бар'єр. Чимало підлітків такі зустрічі відвідують вже не вперше. Кажуть, що серйозно ставляться до вибору майбутньої професії, тому вважають за потрібне дізнаватися, що їм до вподоби та розвиватися. Сподобалася креативність, тренінг був інтересний. Не є такого, що сидимо і скучаємо. Можна достатньо файно чогось навчити, полезно. Враження дуже файні, дуже все сподобалося. Конкурси. Деякі учасники тренінгу вже професію обрали, але кажуть, що такі зустрічі цікаво відвідувати, адже тут можна знайти нових друзів. Достатньо цікаво, тому що можна визначити свій напрям для тих, хто не знає, наприклад, свій напрям в професії, це дуже цікаво. Мені сподобається сама організація, самі люди. Видно, що вони заохочені цьому, вони хочуть нам допомогти. Визначитись із кар'єрою, опанувати іноземну мову, з'ясувати свої сильні навички та покращити слабкі. Усе це можуть підлітки, відвідуючи такі профорієнтаційні тренінги.